Ми біля локації «Зелені свята». За моєю спиною майстриня Оксана Кибалюк проводить майстер-клас з виготовлення оберегів. Свята вода підсилює цілющі властивості рослин, то їх нам викидали. На давньому лині п'яту робили п'яти віночки. Робимо оберіг на «Зелені свята». Тут там п'ята, береза, любисток. Так. І складаємо, і треба під подушечку поставити, щоб від нас оберігав, від зла, від злих духів. 12-річний Максим Григорощук розповів, для чого робить оберіг. Щоб не було всякої нечисті вдома, і щоб було легше на житті, щоб було легше знайти свою любов, і щоб в житті було краще. Старший науковий співробітник музею Оксана Кульчицька розповіла, що символізують зелені свята. В це свято вважалося дуже важливим очистити свої помисли. Напередодні Святої Трійці очищували помисли, очищували свої будинки. Вважалося, що сама Матір Божа перевіряє, чи чисто є у домі. Заступник директора музею Наталія Чаканова розповіла про акцію. П'ятий рік поспіль Тернопільський обласний краєзнавчий музей відкриває свої двері у незвичайний час для відвідувачів. Ця акція проводиться для того, щоб показати незвичайний ресурс можливості сучасних музеїв, потенціал музеїв, залучити молодь до музеїв. І показати на сьогодні ми показуємо українські традиції, літню обрядовість. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини